Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. На Луганщині ремонту потребують 84% доріг. В Україні суттєво зростуть штрафи за неправильне паркування. У Китаї відкриють найдовший у світі скляний міст. Прес-центр штабу АТО інформує, що минулої доби окупаційні війська продовжували грубо порушувати режим тиші. Так, на Луганському напрямку бойовики відкривали вогонь біля Кримського та на підступах до Світлодарська. На Донецькому напрямку найгарячіше було неподалік Пісків. Також загарбники порушували перемир'я у передмісті Авдіївки та поблизу Кам'янки. Крім того, противник обстрілював підступи до Водяного, що на Приазов'ї. Загалом минулої доби терористичні війська 16 разів порушували режим тиші. Один український військовослужбовець загинув, ще двох було поранено. На сьогоднішній день 84% доріг у Луганській області потребують відновлення. Деякі через бойові дії, а деякі були в непридатному стані ще раніше. Про це заявив глава облдержадміністрації Юрій Гарбуз, передає «Восточний фарватер». Внаслідок цього наступний 2018 рік оголошено роком доріг на Луганщині. 350 мільйонів гривень виділять з державного бюджету, більше 500 мільйонів гривень – з місцевого. Зазначається, що дорожню карту підготують вже на початку року. Там буде зазначено, які з доріг відремонтують капітально, а на яких проведуть ямковий ремонт. Окрім цього, розглядаються можливості відновлення пошкоджених мостів. Верховна Рада України прийняла законопроект, який дозволяє штрафувати за неправильне паркування, зафіксоване камерою спостереження. Про це повідомляє ZIK.UA. Зокрема, передбачені штрафи за несплату послуг платного паркування в 20-кратному розмірі від вартості однієї години послуги. Крім того, постанова про накладення штрафу може виноситися без участі особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Цікаво, що у разі сплати штрафу протягом 10 банківських днів законопроект передбачає надання 50% знижки. У китайській провінції Хебей вихідними відкриється найдовший скляний міст у світі. Про це повідомляє China Daily, передає Страна.UA. Споруда стала частиною проєкту «Міст Гонконг-Джухай-Макао», який складається із серії мостів і підводних тунелів, які перетинають дельту Перлинної ріки, а також під'їзних естакад і пунктів пропуску. Довжина рекордного скляного мосту – 488 метрів, а ширина – 2 метри. Конструкція складається із 1077 панелей з прозорого скла, а знаходиться вона на висоті у 218 метрів між двома скелями. Зауважу, що скляний міст здатен витримати до 2000 чоловік, але одночасно на нього будуть пускати не більше 500 осіб. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.